відкриваємо таку чудову виставку «Продаж», яка кожен раз створюється все з новими, яскравішими, насиченішими почуттями. Виставка в нас благодійна. Робиться вона для збору коштів для Волинського спеціалізованого будинку дитини. Мета нашого сьогоднішнього заходу – це наші почуття, наші великі почуття, почуття кохання, які ми хочемо передати діткам, які зараз на даний момент знаходяться в таких певних життєвих обставинах, які позбавлені батьківського тепла і материнської любові. І хочеться, щоб краплиночка нашого кохання передалася їм.